Дуда зробив термінову заяву про війну. Польща посилила мобілізацію. Варшава щось знає. Дізнайтесь, друзі, за мить. Ви на фабриці новин», Я Юрій Бібік. Якщо Путін переможе в Україні, то це змінить весь світопорядок і Заходу пройдеться не солодко. Про це в Давосі заявив президент Польщі Анджей Дуда. Він закликав світових лідерів не піддаватися втомі через війну в Україні, бо це означатиме перемогу так званої коаліції зла. Цитуємо. Я абсолютно впевнений, що через 30 років після розпаду Радянського Союзу ми можемо сказати, що зараз ми є свідками відродження російського імперіалізму у його найбільш кривожерливій версії. Без жодного сумніву Путін вирішив. Підпалити світ. Кінець цитати. Друзі, за два дні до цього Дуда особисто зустрівся із Володимиром Зеленським. Президенти провели розмову в коларах економічного форуму. Український лідер розповів, що обговорив із польським колегою двосторонні відносини, інтеграцію в ЄС та майбутній саміт НАТО у Вашингтоні. Окремо йшлося про ситуацію на полі бою допомогу зброєю з боку Польщі. Цікаво, що Цьому передувало дві доволі потужні проукраїнські заяви з боку Дуди, і це на тлі новин про погіршення відносин між польським лідером і українським очільником держави. По-перше, Дуда підтримав прагнення України воювати з Росією до відновлення кордонів 91-го року. Президент Польщі наголосив, що цілком розуміє рішення Зеленського не йти на переговори із Путіним. Цитуємо знову: РФ напала на незалежну суверенну державу, тому я не здивований, що президент Володимир Зеленський і ті, хто з ним працює, ясно розуміють закінчення війни. Війна закінчиться, коли ми. Виженемо росіян з усіх окупованих територій України. Для мене це очевидно. Кінець цитати. Більше того, Дуда виступив адвокатом швидшої інтеграції України в НАТО, мовляв, чекати завершення війни не обов'язково. Ось його слова. Під час війни вступ неможливий, але я вважаю, що Україна має отримати запрошення в НАТО, що запустить процес обговорення цього питання у національних парламентах країн-членів альянсу. Цей процес міг би тривати, і це дуже важливо для морального духу захисників України. Кінець цитати. Паралельно з цим Польща активно працює над удосконаленням своєї військової сфери і йдеться не лише про масову закупівлю сучасного озброєння. Ну от, наприклад, Варшава посилала закон про мобілізацію. Зміни вже набувають чинності. Згідно з ними, тепер, під час війни або мобілізації, усім ухилянтам загрожуватиме не менш як 5 років позбавлення волі. Також в законі уточнюється, що позначка негайно в повісі. Означає, що мобілізований має з'явитися до військкомату чи частини не пізніше ніж протягом шести годин з моменту отримання повістки. Про що все це свідчить? Невже Польща готується до війни? Можна сказати напевно, що Дуда вже бачить певні загрози для своєї країни. Зокрема, вчора Росія тестувала РЕП в Калінінграді. Через це майже пів Польщі у Сулаській і Суласький коридор зокрема залишилися без сигналу GPS. Причому окупанти чинять так не вперше подібні тестування вони проводили в грудні. Тоді екіпаж більше десятка літаків скаржився на періодичну втрату сигналу GPS. І все це відбувається на тлі прямих погроз країнам Балтії з боку Путіна. Днями кремлівський диктатор обурився через випадки депортації росіян. Не виключно, що Путін захоче захищати русських і в країнах НАТО. Подивимось когда русских людей выбрасывают просто за, за кордон. Понимаете? Это же это очень віші вещи, затрагивающие непрямую безопасность нашей страны. Додаткової тривоги цим словам додає припущення, що Росія може вже 2025 року напасти на країни Балтії. Принаймні про такі плани Кремля написало німецьке видання Bild. Мовляв, журналісти мають на руках секретний документ Міноборони Німеччини. У ньому описані можливі дії РФ на найближче майбутнє серед них кібератаки і гібридна війна проти країн. Балтії, вже наступного року, а також створення штучного конфлікту в районі Сувалського коридору. Не подобається Москві і розміщення в Європі американських військових. Про це вже прямо заявляє посіпака Лаврова Марія Захарова. Слухаймо на території Польщі вже дислоціровано около 10 тисяч американських воєнних. Там же знаходиться много бойова і тактична групіровка. НАТО, в которую входят военнослужащие США, Британии, Румынии, Хорватии. Oh. Очевидно, что призывы к размещению на польской территории дополнительных иностранных войск, которых нет никакой необходимости, если эти страны ориентированы на мир, следует рассматривать лишь как стремление еще больше повысить уровень напряженности в Европе. Тут нагадаем, ну, что все эти псевдоаргументы про базы НАТО мы чули незадовго до полномасштабного вторгнення России в Украину. Друзья, как вы думаете, повторить Путин цей сценарий, але теперь уже относительно Польши? Долучайтеся, будь ласка, до обговорення в коментарях. Я вам дякую за активність. Зустрінемось.